Вифлеємський вогонь – символ доброї справи і підтримки відтепер у Київському палаці дітей та юнацтва. Цього року, 2023 році, подорож світла миру з Віфлеєма почалось теж у Австрії, звідки українські скаути, скаути з Національної організації скаутів України НОСУ, привезли його до Києва. Традиційно в цьому році, як і багато років поспіль, ми передаємо світло миру з Віфлеєму Київському палацу дітей та юнацтва. Хочемо зберегти теплоту, любов та наші дружні стосунки, щоб вони і надалі зігрівали тисячі дітей в Україні і в Києві загалом. І хай він буде благословенним для нас, для вихованців, для нашого рідного Києва і для нашої України. Слава Україні!